Мої вітання в студії Олександра Литинська. Кажуть, якщо осінь ясна, то зима холодна буде. А якими синоптичними явищами відзначиться найближча доба, субота, 30 вересня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на території західних областей безхмарно, опади малоймовірні. Нічна температура становитиме 4-7, денна 12-16 градусів вище нуля. У північній частині температура повітря опуститься до плюс 3, у денну пору слід чекати 10-12 градусів. Хмарність із проясненнями подекуди відзначиться незначними дощами. Хмаритиметься з проясненнями й над сходом країни, суттєвих опадів не буде. Температура повітря цієї ночі коливатиметься в межах 4-6 тепла, а в денні години зросте до плюс 12. Протягом ночі на півдні повітря матиме температурні показники біля 7-9 вище нуля, денний максимум 15-16, переважатиме ясна та суха погода. У Криму теж безхмарно, дощів не буде. Температура повітря на півострові триматиметься в межах плюс 8 вночі та до 15-18 з плюсом прогнозується в світлу пору доби. Хмарність із проясненнями в центрі країни так само має бути без опадів. Термометри фіксуватимуть протягом ночі 5-6, а в денний час 11-12 градусів. На місці триповерхового будинку на Сагайдачного, 23 в Києві, у середині 19 століття розташовувалася книгарня та бібліотека. Господар закладу, відставний капітан Павло Довжиков, пишномовно називав свої володіння аптекою для душі. Та от у вікні його магазину з якогось дива виставив замість книгу пудало кабана. 1848 року в Києві кілька днів перебував Микола Гоголь. Довжиков знав про його приїзд і мріяв запросити знаменитого письменника до себе. Той, прогулюючись містом, сам дійшов на Поділ. Починався дощ, і Микола Васильович вирішив сховатися в бібліотеці. Проте власник закладу не впізнав класика, вочевидь через його неохайну зачіску, і заволав забиратися геть. Ошелешений Гоголь відповів: «Тепер я розумію, що то за опудало, це у вікні ви стояли». І пішов собі. Кажуть, потім Довжиков довго кусав себе за лікті, дізнавшись, із ким він обійшовся так нечемно. А далі про погоду. Тож хмарність із проясненнями характеризуватиме цієї доби погоду в столиці та області. Опади цієї доби малоймовірні. Щодо температури повітря, то в нічні години очікується плюс 3, а от на поверхні ґрунту будуть заморозки. У світлу пору доби найвища температура повітря триматиметься в межах 11 тепла. Вітер північно-східного напрямку – 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам